Так. Шановні колеги, у нас зараз є кілька хвилин і можливості поспілкуватися з лідером громадянської ініціативи «Третя Українська Республіка», політичним в'язням донецьких кланів, соратником Юлії Тимошенко, Юрієм Луценком. Я попрошу Юрія Віталійовича пару хвилин сказати, що ви робите, що будете робити, і потім кілька запитань. Зараз трошки. Я вже навіть боюся говорити це слово, коли всі сядуть, я не знаю зараз, як це. Коли вони сядуть. Шановні друзі, перш за все, доброго дня. Хотів би подякувати за те, що ви прийшли на цю зустріч, бо насправді ми з Тарасом Стецьким представляємо Третю Українську Республіку, а це дуже дивна річ. Це не партія, це не громадська організація. Це лише ініціатива тих людей, котрі вважають, що Україні політики мусять задуматися над планом розвитку країни, над формуванням команди реформаторів. І лише після цього обговорювати прізвище кандидатів президента. Ми вважаємо, що українська політика має стати з голови на ноги, коли громадяни обирають конкретний будинок, а не лише портрет, який буде висіти на одному із стін цього будинку. Ми говоримо сьогодні про необхідність повного перезавантаження проєкту «Україна», бо вважаємо, що за 20 років, на жаль, в Україні не змінився фундамент. Маю в першу чергу на увазі закони. І ми все ще живемо у пофарбованому в національні кольори радянському бараку. Ми вважаємо, що за 20 років, на жаль, в Україні панувала суспільна угода по розкраданню спадку Радянського Союзу, коли на верхах дозволялося красти мільярди, всередині мільйони, а внизу можна було спокійно, не ховаючись від сусідів, тягнути кольоровий метал із свого заводу. І сьогодні Врадіївка, наприклад, стала дефолтом цього суспільного договору. Стало зрозуміло, що влада вкрала все на горі, сунеться на низ, ніж на середину, тобто це те, що ми всі вами називаємо війна сім'ї із олігархами. Але це стає небезпечним для всіх, коли фактично держава стала найбільшою небезпекою для власних громадян. Ми вважаємо, що сьогодні варто говорити не просто про зміну прізвищ, зміну певних тих чи інших механізмів. Ми говоримо про необхідність зміни правил в Україні. І найкращу нагоду для цього дає історичний шанс підписати угоду про євроасоціацію з Європейським Союзом в листопаді цього року. Але і тут ми закликаємо українських політиків бути обачними, не дивитися, як, на жаль, часто це робить українська еліта, на один крок. Бо сьогодні знову, як і в 2004 році, є певна ейфорія про можливість підписання угоди, після якої, мовляв, все зміниться на краще. Але ж ми всі прекрасно розуміємо, що угода про асоціацію дає лише можливості, а не шанси. Що вона в юридичному сенсі в перший день вона дає тільки одну, але дуже важливу річ – унеможливлює втягування України в неприродній Азійський Союз. Все інше залежить від громадян. І тому політики сьогодні мають поговорити про більшу стратегію, ніж Вільнюс. Да, звичайно, сьогодні ми маємо поговорити про те, що в Вільнюс нічого їхати. Янукович може навіть не купувати білети, якщо не буде вирішення питання звільнення Юлії Тимошенко. Але я хочу сьогодні запевнити, що це питання, от мені віриться, що воно буде вирішено. Давайте подумаємо про те, чи достатньо їхати в Вільнюс підписувати угоду без серйозної домашньої роботи українських еліт. Чи готова сьогоднішня українська влада і опозиція, яка так правильно об'єдналася в досягненні угоди про асоціацію? Я першим, пам'ятаю, у Львові сказав про те, що Янукович наш попутник аж до 28 листопада. І сьогодні це, слава Богу, прийнято всіма елітами. Але питання, що після 28 листопада? Сьогодні дуже часто говориться про роль Путіна, про роль Медведчука, про роль Сиваненка. Але все це говориться в контексті до 28 листопада.
А я би хотів сьогодні з вами тут заакцентувати питання на тому, що європейський вибір України треба захищати не тільки цього року. В 2015 році ми маємо змінити президента, бо для сьогоднішнього керманича будь-які, в тому числі європейські закони, не варті нічого. В країні, де правлять злодії в законі, закони по визначенню працювати не можуть. Тому ми мусимо міняти цього президента. І це також план захисту європейського вибору. І третє, ми маємо обрати такого демократичного президента від опозиції, який з першого дня, на відміну від Ющенка, буде мати конкретні плани, конкретну команду реформаторів. З тим, аби в 2017 році на парламентських виборах захистити євровибір в ході, ну, фактично референдуму. Вдумаємося, Янукович не президент. Ми прекрасно розуміємо, що після цього він переходить в опозицію до європейського вибору. І ось тоді стає дуже небезпечним мікс Путіна, Януковича, Симоненка, Медведчука, які будуть домагатися дискредитувати європейський вибір і сформувати свою більшість в парламенті, щоб змінити міжнародну орієнтацію. Тому ми говоримо, ми, Третя Українська Республіка, наші однодумці, які сьогодні запрошені в тому числі і в Чернівцях, і це відбувається по всій країні, ми говоримо про необхідність стратегічної візії нової України. 13-й рік – підписання Вільнюсської угоди про асоціацію з Євросоюзом. 15-й рік – новий президент від опозиції з конкретним планом і відомою командою реформаторів. 17-й рік – перемога на парламентських виборах проєвропейських сил. Ось це ми називаємо стратегією здобуття нової країни. Безумовно, при цьому ми можемо поговорити і про конкретні механізми зміни в країні, проведення реформ, досягнення певних ключових цілей. Але я, напевно, це зроблю, якщо у вас будуть такі запитання, аби не затягувати цей монолог. На жаль, того, що хотілося б сказати, того, що ми хочемо ввести в український політичний дискурс, є дуже багато. Але я завжди пам'ятаю по нашим попереднім зустрічам, що в Чернівцях особливо грамотні запитання. От я це щиро кажу, не тому, щоб вам догодити, я просто це дуже пам'ятаю. Не хочу порівнювати з іншими областями, яких не так грамотно, аби не ображалися. Але пам'ятаю, що в Чернівцях завжди ставили питання і з підковиркою, що я дуже люблю, і великого формату. Тому прошу дуже, давайте ми і цього разу проведемо саме так нашу бесіду. Шановні колеги, коротко, сильно і страшно. Так, і запитання також прошу задавати принагідно Тарасу Стецькому, який у нас головний рупор боротьби за єдиного кандидата, як мінімум, да? Від опозиції. Пану Роману Ткачу, екс-губернатору Франківської області, який допомагає нам західних областях по проведенню таких круглих столів. Георгій Мончаленко, я думаю, тут немає сенсу представляти. Я сьогодні його побачивши, кажу, я не поняв, кого консервували, мене чи тебе? Не змінився зовсім. Прошу дуже. Так, Мікко Сенчук, відійди. Будь ласка, за 2 роки ви провели в'язниці, ви вибрали смисло, що ви зробили неправильно на посаді міністра внутрішніх справ, і чого ви не зробили? І про що ви жалкуєте, чого ви не зробили, що призвело до цієї ситуації, яка є зараз? Дякую за це запитання. Насправді кожна кожен виступ українського політика перед виборцями, а я думаю, що сьогодні буду мати такі можливості, наприклад, був в університеті, має починатися з вибачень. Сьогодні, і я це роблю. Я прошу через вас, працівників засобів масової інформації, вибачення за те, що не все зробив правильно і взагалі багато чого не зробив правильного у міліції в свій час. Боюсь, що в Україні не залишилось жодного політика, якому нема за що вибачатися, але я роблю це за себе. Можливо, навіть частково там, де я не міг зробити, але все рівно вибачаюся. Тюрма – це дійсно 2,5 роки в приміщенні в 9 квадратних метрів, в достатньо жорстких умовах. Ну, якісь ідіоти у владі вирішили, що можна мене попробувати на витривалість, посадивши в блок смертників там 19 століття з відповідними комунальними незручностями. Але справа в тому, що в цьому крилі сиділи великі люди. Я це просто знав. Сидів Донцов, сидів Петлюра, сидів Василь Вишиваний Габсбург, добре тут відомий на Буковині. Сиділи холодноярці, сиділи радянські дисиденти. Тому, чесно кажучи, після всього цього знання там мені було достатньо спокійно, бо мав на кого рівнятися. З іншого боку, там було місце для дискусії.
Я завжди жартую, аудиторія була маленька, але дуже критична. Я з собою 2,5 роки провів внутрішні дискусії про те, що я міг, але не зробив, або чого не міг, але тим не менше не зробив. Коротко, в нас зводиться до такого. Мій найбільший друг в системі МВС був міністр внутрішніх справ Грузії Івано Мірабішвілі. Дуже шкода, сьогодні Грузія українізується, а воно луценкізується. Він в тюрмі. Абсолютно природньо при таких коливаннях політики, як була у нас, а тепер, на жаль, в Грузії. І я знав точно, що він робить, які реформи корисні, ефективні там проводяться. І ось в чому різниця. Я все це знав, але не міг зробити, бо на відміну від Грузії, у нас не було ні президента, організатора реформ, ні парламентської більшості, яка проводить відповідні закони. У нас їх не було практично жодного дня. Ні, власне, плану реформ, про які команда домовилася на березі перед тим, як почати боротьбу за владу. Помаранчева революція, на жаль, була приречена тим, що ми вірили, і я в тому числі, що ми всі мали ілюзію, і я, зокрема, в те, що Ющенко сам особисто є лідером, вождем, месією, який зробить нам нову країну. І ми не питали в нього як, і ми не питали в нього хто, а просто вірили. І, на жаль, ми були приречені на неуспіх. Так ось сьогодні, після тюрми, мій найбільший висновок, українське суспільство, яке розчароване у всіх словах, у всіх гаслах, у всіх кольорах і багато ще в чому, мусить почати запитувати у політиків конкретний план реформ і конкретну команду їх виконавців. Я вважаю, що це надзвичайно важливо, перед день 2015 року. Сьогодні дуже важко дається завдання єдиного кандидата в президенти від опозиції. І я пропоную переставити місцями коня і воза. Може, давайте поговоримо все-таки про воза? Може, давайте поговоримо про конкретний план реформ, яких 10 ключових реформ треба провести, і які механізми досягнення справедливого суду, нормальної медицини, повноцінної освіти, інвестиції в майбутнє через соціальні стандарти тощо. І потім, коли ці механізми будуть прописані, сказати, а хто їх буде реалізовувати? Назвати конкретного генерального прокурора України від опозиції, конкретного міністра економіки, конкретного голову Нацбанку, міністра освіти, міністра охорони здоров'я. Може тоді відповідь на те, хто єдиний кандидат президента від опозиції, стане легшим? От ми так вважаємо. І таку дискусію нав'язуємо серед трьох кандидатів президента, які знаходяться на волі. Від опозиції. Але нашої ваги не вистачає, панове. На жаль, спокуса простих гасел діє все ще в українській політиці, не тільки у владі, але й в опозиції. І я хотів би звертатися до вас принагідно. Задавайте саме ці питання нашим політикам. Що робити, як робити, ким робити, і тільки тоді, хто очолить. От, якщо я відповів на ваше запитання, то приблизно так. У кого питання ще є? Прошу. Марія Шкарбляк? Так. Да. Буковинська віч, так? Прошу, пані Марія. Значить, у мене такого питання. Я не знаю, можливо, сталося, але так як мене не було, то мені цікаво. Значить, ви вже оголосили, що від своєї політичної сили не будете балотуватися на президентські вибори. Проте подейкують, що від вашої політичної сили Третя Українська Республіка буде балотуватися Петром Порошенко. Так це чи ні? Дякую. Пані Марія, я вас спішу заспокоїти. Немає такої політичної сили. Не буде такої політичної сили. Ну, громадське об'єднання. Громадське об'єднання не висуває кандидатів президенти, маєте спокій. Ще раз, ми з Тарасом Стецьким і друзями презентуємо дуже дивний політичний товар, вибачте, або проєкт. Я є тою людиною, яка вийшла в тюрми, і в першу секунду, от не дадуть брехати люди, які там стояли, ну, які бачили по телебаченню, сказав ключову фразу. Я не буду створювати і очолювати будь-яку нову опозиційну партію. Я не та людина, яка буде збільшувати конкуренцію в рядах опозиції, де її і так понад норму. Я буду робити все, що вмію, а маю великий 20-літній досвід поразок і перемог в політиці. А, чесно кажучи, поразки вчать краще, ніж перемоги, між іншим. Так от, я весь цей досвід застосую для того, щоб допомогти виграти одному з трьох існуючих лідерів на волі і однієї в тюрмі. Хтось із них має стати кандидатом президента номер один, і я докладу всіх зусиль, щоб він переміг Януковича.
Я не тільки маю заборону суду 3 роки займати будь-яку посаду, що робить мене, ну, дуже, мені здається, об'єктивним в цьому процесі. Але, скажімо так, неупередженим, не егоїстичним. Але я хочу допомогти. Тепер питання про Порошенка. Я закликаю звертати увагу на Петра Олексійовича Порошенка. По одній простій причині. За нього також голосують ті, хто голосує проти Януковича. І згідно різних опитувань, сьогодні ці голоси вже мають приблизно той самий порядок цифр, що й у пана Олега Тягнева. Ми можемо, звичайно, скептично ставитися до можливості пана Порошенка стати президентом. Звичайно, з 4% рейтингу здобувати перемогу ще нікому не вдавалося, скажу вам відверто. Але з іншого боку, саме 5-7% – це та різниця, в якій демократи перемагають в Україні. Кожен відсоток у нас на вагу золота. І тому я спілкуюся з Петром Порошенком так само, як спілкуюся з Олегом Тягнибоком, з Арсенієм Яценюком, з Віталієм Кличком, як з тими людьми, хто має запропонувати замордованому українському виборцю зрозумілу схему єдиного кандидата. Це моя принципова позиція. Вадим Пелох, Держталарада. Скажіть, будь ласка, чи до вас питання до польового командира Майдану? Чи обіжені ви ситуацію, яка відбувається зараз в Чернівцях області? Я чому саме так звернення до вас? Тому що чернівці з першого доволі заявляли активно свою чернівчану свою позицію, в тому числі масовими заходами. Нова сад, знаємо, де? Але місцеві... Садгора, так можна називати? Садгора. Пане Вадиме, я не буду от в силу того, що я ніколи не балотуюся, я можу собі дозволяти інколи речі, на які собі не дозволяють інші. Наприклад, у Львові я собі дозволив сказати, що Янукович до 28 листопада попутник української демократичної опозиції. Потім я сказав навіть іншу фразу. Це історична ціна. Входження євроасоціацію і те, що її підписує саме Янукович. Бо у 2006 році, тільки коли ми підняли тему НАТО, ви згадайте, яка веремія відбулася на Сході. Країна стояла на грані соціальних зіткнень. І уявімо сьогодні, що президент, який їде у Вільнюс, був би не Янукович, а Яценюк. Уявляєте, що творилось би сьогодні в Криму, в Донбасі, ну і в багатьох інших регіонах. Можливо, тільки мені це можна сказати, вийшовши з нори цієї кам'яного мішка, де я був. Це ціна, це історичний сарказм і ціна. Тюрми для мене, для Тимошенко, пограбування країни на одну сім'ю. Але це ціна того, що Україна може відносно спокійній атмосфері поїхати в Вільнюс і підписати історичну угоду по поверненню в Європу. Да. Так от, на ваше запитання також я можу сказати речі, які, можливо, не всім сподобаються. Сьогодні всі українські політики експлуатують при мовчазній згоді українського виборця примітивну технологію «свій чужий». Я за українську мову, героїв ОУН-УПА, українську помісну церкву. Я свій, голосуйте за мене. Інший, я за защиту рускоязичного населення, братський союз славянських народів і проти НАТО. Голосуйте, я свій. І от на цих речах нас мають вже котрий рік. І в результаті пів країни на зло іншої проголосувало за одного, потім інша половина проголосувала на зло нашій половині за другого. І той, і другий взули, вибачте за грубе слово, свої половини. Ми квиті. Нас зрадили обоє вождів, яких в ході таких примітивних дискурсів очолили Україну. От я сьогодні хотів би, щоб українські політики почали говорити про зрозумілі людям речі, які їх оточують в повсякденному житті. Я ще раз кажу, про суд з міліцією, про освіту з медициною, про робочі місця з захистом прав власності, про екологію із, скажімо, пенсією і багато інших речей. Причому не просто як гасла, як механізми. Тоді повернеться віра людей. Я більше того скажу. Я щасливий, що люди сьогодні так зневірені. Бо вони перестали вірити в казки і в байки, які ми їх годували, як гусей фуагрою. Усі політики цієї брехні їх напихували через горло до нікуди. І при цьому виходили войовничі невігласи, які забували на другий день всі свої обіцянки. Так от я сьогодні щасливий в тому, що люди стали скептичні, що їм мало гасла.
що їм мало натяків. Вони кажуть, як ти це зробиш, з ким ти це будеш робити, а конкретніше, будь ласка, а який закон для цього треба прийняти, а чи є в тебе такі повноваження це зробити. Це прекрасна річ. У людей нарешті відновлюється український прагматизм. Та знаменита річ, яка дозволила українцям вижити під чужинськими владами сотні років. Прагматизм, певний скептицизм, віра в себе, не віра в вождів, але довіра в колектив. От з моєї точки зору ми зараз на цьому етапі. У мене немає рецепту, як підняти людей. Я лише згадую приклад Народного руху України 89-го року. Чи 88-го, так? 9-го. Ну, де як починалося, да? В деяких областях раніше, в деяких пізніше. Загальна атмосфера в суспільстві, наскільки я пам'ятаю, була така. Жити в Радянському Союзі більше неможливо. Так жити нельзя, сказали в Москві. І це сприйняли в Україні в першу чергу, так? Що після цього відбулося? Після цього маленька листівочка на жовтому папері, якою було написано «Так живемо, так можемо», пішла по всій країні. Ви ж пам'ятаєте, як це було? З цифрами, скільки потенціалу України і що ми могли би мати. І це дало людям віру в те, що можна жити в іншій, кращій країні. І люди піднялися. І звідти починалося все, що закінчилося помаранчевим Майданом. Тепер є величезне розчарування. 20 років не були порожніми. Однозначно країна дуже змінилася. Подивіться навколо. І навіть внутрі себе. Все дуже змінилося. Але виявляється, що людям потрібна нова віра. Віра в вождів перестала бути рушієм української політики. І взагалі українського розвитку. Ну це вправда. Сьогодні ніхто не посміє сказати, давайте повіримо Луценку, Яценюку, Кличку. От просто так, як ми вірили Ющенку, і це нас врятує. Ні. Люди просто, ну, в кращому випадку промовчать. Ми сьогодні потребуємо нового плану, нової країни. Це те, що пропонує команда Третьої Української Республіки. Це інтелектуальна робота над тим, як дати чесний суд, як дати нормальну медицину, як дати конкурентноздатну освіту, як відновити робочі місця і багато інших речей. Я впевнений, що тут лежить відповідь на те, в що повірять люди. Люди мають голосувати не за нову табличку на кабінеті президента, а за нову країну, яка їм дасть життя. От я в цьому глибоко переконаний. Ми маємо відновити віру людей. І це почнеться тільки тоді, коли українець пощупає цей план. От він скаже, як ти, Луценко, збираєшся робити чесну міліцію? У мене є свої 5 пунктів. План напалм. Він каже, схоже, що це діє. Вірю. Як ти, Яценюк, збираєшся відновити робочі місця? Він дасть свій план, скажімо, з 10 пунктів. Він каже, в це вірю. Як ти, Кличко, сподіваєшся відновити місцеве самоврядування? Він має сказати свій план, і це буде діяти. От з цього почнеться довіра до політиків. Ну, якщо ви допоможете. Чи є питання, що журналістів, бо політиків, громадські діячі, політологи будуть задавати питання, ще буде круглий стіл. Будь ласка. Я ж казав, що чинівці б'ють в десяточку. Ситуація така. По єдиному кандидату. Я тут попрошу, щоб ще й Тарас допоміг декілька слів з цього приводу сказати. У нас є декілька доказів того, що опозиція має виставити єдиного кандидата. Я скажу свою частину, а Тарас свою. Перше. Чому виграв Ющенко? І чому програла Тимошенко, відповідно, в 2004 і 2009 році? Є багато причин, але ось на яку я прошу звернути увагу. В 2004 році ми побачили, що Ющенко вийшов в друге коло, він в першому колі отримав майже стільки голосів, скільки Янукович, навіть на 0,5% більше. І українці, замордовані різними окупаційними або колоніальними режимами, раптом зрозуміли, можна перемогти владу. Скажу вам по секрету. Українці не хочуть ходити на вибори, як на війну. Вони хочуть йти на вибори, як на парад перемоги. І вони відчули, можна. Да, це солом'яний вогонь українського суспільства. Він готовий раз ризиковано зробити крок.
І вони, коли вони відчули, що Ющенко і Янукович ідуть голова в голову, вони зрозуміли, можна. І вони вийшли, і в ті легендарні 17 днів і ночей ми виграли. Бо у людей була віра, що досяжна перемога. А тепер згадайте 2009. Юля відстала від Тірайкона на 10%. І люди не повірили. Це була масова демобілізація. Так, Янукович хвастався, що він перегонив Юлю на 15% в другому колі. Перед вами сидить людина, яка багато що зробила, щоб цього не було. Він переміг лише на 3. І я прошу цю різницю запам'ятати. 3 і 15. Так ось, на сьогоднішній день ми маємо по всіх опитуваннях кандидата від влади Віктора Януковича, який має 20%. Так? Я стверджую, що в умовах підписаної угоди про Євроасоціацію він зможе зберегти, ну скажімо так, без скандалу домалювати собі, міжнародного скандалу, домалювати собі 10%, яких у 2009 році я на посаді міністра внутрішніх справ йому домалювати не дав. 20 плюс 10 – 30. В Чернівцях також, так? Да? 30. Маємо двох реальних, ну, на сьогоднішній день, кандидатів в президенти, які показують найбільший результат. Це Яценюк і Кличко. Плюс-мінус по 15%. Деякі опитування дають більше Кличку, деякі дають їм однаково. Я зараз в це не заглиблююсь, бо попереду ще півтора роки. Але приблизно по 15. Яка сума? 15 плюс 15. Здається, 30. В Чернівцях також. Тепер питання. Ще одна цифра, яку прошу запам'ятати. 80% українців, згідно всіх опитувань, проти Януковича. Зверніть уваги, на всіх опитуваннях в другому турі він нарощує 5% від 20. Він вибрав все. Є люди, які його підтримують в силу того, що вони ненавидять Україну. От є такі люди. І халяра ще, їхню мать, ходять на вибори. Ну і, звичайно, люди, які, ну, його шанують. Тут я не буду вже казати, що всі вони вороги української держави. Їх 20. В другому турі показують 24, 25, не більше. А в опозиції 80 потенціал. Ну що треба робити для цього, щоб людям 80%, які не вірять у вождів, бо по 15 всього вірять, дати перспективу. Об'єднайтеся, дайте людям програму, команду і покажіть, що ви один з одним працюєте в одній команді. Послухайте, всі кандидати в президенти, Яценюк, Кличко, Тягнибок, Порошенко, не мають іще 50 років, а дехто 45 ще немає. Послухайте, чому не можна цих 5 років побути прем'єр-міністром, головою Нацбанку, міністром культури, міністром освіти? В чому проблема, якщо йдеться про порятунок України? От для мене це, ну, просто недостижиме питання, чому не можна сісти, написати спільний план реформ, сформувати спільну команду реформ і не домовитися про те, що президент є лише одним з рівних. Я був на засіданнях, ну, не формальних засіданнях грузинського уряду, бо коли приїжджав, завжди зустрічався з Михайлом Саакашвілі. І він інколи під час цього, ну, такі наради проводив. Чоловік 10. Ну, говорили, звичайно, по-грузински, але матюкалися на одній мові, ви ж знаєте. Вона ж універсальна. І я бачив, як, скажімо, міністр економіки Каха Міху казав, ну, дуже такі круті слова. А він йому, не був дуже жаркий спір. Зрозуміло, по якихось питаннях. Після того вони домовлялися, тисли руку, виходили з круглого столу і ставала піраміда, де президент оголошував спільне рішення, яке виконувала його команда, яке голосувалося більшістю в Верховній Раді, яке давало людям нову перспективу. Я зараз не буду коментувати, що відбулося в Грузії. Мені здається, в ході радикальних реформ треба не забувати громадян годувати, так мені здається, між іншим. Але вони були ефективними, бо вони шукали не тільки відповідь, хто буде на вершині владної піраміди, а про те, як в робочому режимі ця піраміда є круглим столом. От цього не вистачає в нас. Ви питаєте про єдиного кандидата, а я впевнений, що наймаксимальну, Юлія Володимирівна вважає, що максимальну мобілізацію дає декілька кандидатів. Ну тоді по цій лозіці давайте висунемо всіх кандидатів від Батьківщини депутатами, кандидатами президенти. 100 кандидатів президенти дасть більшу мобілізацію, ніж 3, правда? Ну давайте висунемо взагалі всіх опозиціонерів, включаючи мою от собаку вдома, вона з Донецька якраз підходить. Ну це ж не серйозно. Мені здається, це, ну, нема логіки. Більше того, нам кажуть, що Юлія Володимирівна тоді програла, бо проти неї працювали всі інші опозиціонери. Це правда.
Але зараз, мовляв, у нас є угода про ненапад. Ну ви ж тут люди в реальному житті. Як будуть відбуватися вибори? Давайте повіримо, що кандидати президенти будуть джентльменами. Я в це вірю. І навіть їхні довірені особи будуть джентльменами. Ви вірите в те, що низові агітатори будуть вести роботу якось інакше, ніж критикуючи своїх конкурентів? А конкурентом опозиції не є Янукович. Конкурентом опозиції є собрат або соцсестра по опозиції. Ну це ж очевидно. І я собі уявляю нормальну буковинську хату, в яку приходить агітатор і каже, не голосуй за Васю, бо він агент Кремля. І за Петра не голосуй, бо він агент Масада. А голосує тільки за Оксану. І тут раптом в друге коло виходить таки Петро. Хто його прийде за ці два тижні переагітувати, розкажіть мені. Скажіть, хто потім пояснить, що насправді помилились, він не з Масаду і не з Кремля. Ну хто це все буде робити? І скажіть, хто з членів комісії від тих, хто не вийшов в друге коло, буде боротися за чужого кандидата? А може логічніше зразу про все домовитися? Єдиний кандидат. Єдиний президенти, єдиний кандидат прем'єри, єдиний кандидат спікери, єдиний кандидат всі міністри, генпрокурори і так далі, з єдиної команди спостерігачів, членів комісії, агітаторів, з єдиним агітаційним матеріалом, з єдиним планом реформ, з єдиною командою реформ. Так може це відновить мобілізацію людей? От з моєї точки зору, ну, відповідь очевидна. Але ми ведемо дискусію із Юлією Володимирівною. Я в листах, суспільство, в інтернеті, газетних сторінках. І це, між іншим, хочу підкреслити, це не ознака війни Луценка з Тимошенко, це ознака живого організму, який є українська опозиція. Коли люди дебатують, дискусують, причому відкрито, а не десь під килимом, це значить організм живий. І він рахується з усіма точками зору. От тепер Тарас Степанович додасть жару. Насправді ми вважаємо, що питання поведінки опозиції на президентських виборах – це ключове питання, від якого залежить, вона виграє чи програє. І тому ми, звичайно, не схвалюємо, пануючи на сьогодні точки зору опозиції, що треба зробити демократичне змагання кандидатів в першому колі. Ми вважаємо таку тактику помилковою і будемо всіляко переконувати опозицію цю точку зору змінити. Ну, по-перше, якщо йдуть три, то піде 10. Для всіх буде оправдання, раз нема одного кандидата, значить кожен має право піти. Це ти оптиміст, буде 20. Так. По-друге, допускаючи тактику змагання демократичного в першому турі, опозиція в найгіршому випадку ризикує, що Янукович виведе в друге коло Симоненка. Тому що після підписання угоди в Вільнюсі, він здвигається в центр і в захід, а Симоненко захватує ображений російськомовний електорат півдня і сходу. І згадайте, на всіх соціологічних опитуваннях в 2012 році комуністам давали 7%, вони взяли 13%. А якщо опозиція розпорошить по 15%, а вони виведуть Симоненка на 18%, і вся опозиція може бути за бортом. Це в найгіршому випадку. Просто в гіршому випадку. Ідучи багатьма кандидатами опозиції, про це Юрій Луценко сказав, включає механізм взаємопоборювання, а краще сказати взаємознищення. Бійка буде між за те, хто вийде в друге коло. Лупитися будуть між собою, а не з Януковичем. Це раз. Третє. Навіть якщо припустити, що опозиція виводить в друге коло кого-небудь з опозиціонерів, то точно знайдуться ображені найбільш радикальні і фанатичні прихильники тих, хто не вийшли в друге коло. Вони не прийдуть голосувати. І навіть це ще можна було би стерпіти. Але якщо доведеться захищати вибір людей на вулиці, ми не досягнемо тої мобілізації, яку ми зробили в 2004 році. Тому що частина з тих кандидатів, яких не пройшли, просто не прийдуть. Ось де й момент. І саме головне, що суспільству буде показано, що ця опозиція не здатна домовлятися. Вони не вміють домовлятися, не можуть. І тому люди скажуть, такій опозиції не можна доручати владу. В зв'язку з цим, ми вважаємо, час ще є, у нас аргументів більш ніж достатньо. Ми вважаємо, раз дискусія вийшла в публічну площину, її треба провести. Аргументи сторін мають бути почуті. І в кінцевому підсумку ми все-таки віримо, що опозиція знайде оптимальну лінію поведінки, свою на президентських виборах. І ця лінія поведінки – один кандидат ще перед першим колом. Скажу то, що вже не є секретом. Один кандидат в першому колі здатен виграти в першому турі. Точно. В першому турі. Нам не треба випробовувати долю країни в другому колі. Бо в другому колі він може включити кривавий сценарій. Якщо перевага опозиційного кандидата в другому колі буде невисокою, а вона буде точно невисокою, то йому не буде заважати нічого зрізати ці пару процентів і вивести на вулицю то, що диктатори виводять на вулицю. І ми вважаємо, що ризикувати долею країни попросту зараз не треба.
Тому зараз треба просто провести цю дискусію. Не вдасться до кінця цього року, в нас є крайній дедлайн весна наступного року, хоча краще до кінця цього року, і вибрати ту тактику, яка точно дає нам перемогу в 15-му році. І тоді 15-й рік усуває головну перешкоду на шляху інтеграції України в Європу. А головною перешкодою є режим. Все. Два питання від журналістів. Галина Єреміця. Дякую. Ну, по-перше, ніякого розпорошення у нас бути не може, бо ми навпаки пропонуємо досягти угоди про єдиного кандидата від опозиції президента. Тому навпаки, ми пропонуємо зібрати кожну крихту, кожного голосу, навіть 0,5% голосів з тим, щоб показати місце кожного носія такого, можливо, невеликого рейтингу, в спільній команді однодумців реформ, для проведення реформ. Ну, звичайно, можна начіплювати будь-які ярлики. І це, між іншим, відповідь на те, як буде відбуватися конкуренція між лідерами опозиціями. Вони, можливо, будуть тиснути один одному руки, як тисли мені після виходу з тюрми. Але я згадаю, як 2 місяці мене одна політична сила поливала лайном на всіх інтернет-сторінках, висмоктуючи неіснуюче моє інтерв'ю з якогось московського комсомольця, який для них виявився авторитетним. Це прямий шлях саме до того, як будуть відбуватися, на жаль, вибори в українських реаліях. Тому краще цього відійти. Я чітко відповідаю за кожне слово. Я буду робити все для того, щоб українська опозиція перемогла Януковича. Вважаю оптимальним шляхом для цього досягнення угоди про єдиного кандидата від опозиції. Ще до першого туру. Вважаю, що якщо на це не здатні політики до кінця цього року, то це мають зробити виборці до весни наступного року, продемонструвавши великі розриви між одним із кандидатів над іншими. Якщо один із кандидатів покаже в своїх рейтингах 10% відриву, треба просто публічно визнати, оце і є єдиний кандидат, і з цим вибором людей мають рахуватися усі інші. От така моя відповідь, такий наш план. Ми спільно будемо про це говорити. Але при цьому ми, звичайно, вважаємо, що ми не маємо монополії на істину. В певний момент ця дискусія має бути підведена риска. Я думаю, що цей момент наступить весною наступного року. І маємо працювати. Тепер стосовно нашого фінансування. Ну, звичайно, не було б прес-конференції саме в Чернівцях, якби було питання, де ви взяли гроші на цей приїзд. Доповідаю. На цей момент ініціатива «Третя Українська Республіка» не потребує великих грошей. Я вам скажу по секрету. При всіх мікрофонах і камерах. В перший день мого звільнення мене вже зустріла людина, яка запропонувала повне фінансування. Я відмовився. І на сьогоднішній день немає жодної копійки від цієї людини. По одній простій причині. Я вивчив уроки народної самооборони. Це був класний повстанський проєкт. Ми змогли зробити неймовірну річ в українській політиці. З нуля створити політичну силу, яка нав'язала дострокові парламентські вибори в союзі з Батьківщиною і Тимошенко, виграла ці вибори. Але, на жаль, надто швидко виграла. Люди не прийшли випробуванням на землі. І спонсор у нас був один, Давид Жванія, публічно оголошений. В результаті, коли в 9-му році він усвідомив можливість виграшу Януковича, він цими ж грошима скупив нестійких людей знутри. І з цього є висновок. Фінансування політичної сили має бути, звичайно, відкритим, але з іншого боку, не монопольним. Воно має бути розосереджено принаймні на 3, 4, 5, наскільки можна більше інвесторів. Більше того, має бути ті, хто дає гроші, мають бути розведені з тими, хто приймає рішення про їх використання. І тому у нас, ми, наприклад, серед наших людей знаємо, хто інвестор. У нас є спеціальний казначей, який збирає гроші. Інвестор не може впливати на що фінансувати, що не фінансувати. Але загалом гроші, які ми зараз до кінця року збираємося використати, обходиться десь в межах 100 тисяч доларів, приблизно 800 тисяч гривень, ну, до 1 мільйона гривень. Це те, що ми склалися засновники разом, що ми собі дозволили, і що приніс Олександр Третьяков, який наполягає на тому, щоб всі знали, що він інвестор, і ще двоє людей, які хочуть, щоб не знали, що вони інвестори. Оцих 3 особи плюс нас 4 засновників на сьогоднішній день склалися приблизно, ну, там, менше 1 мільйона гривень. Ми вважаємо, що нам цього буде досить. Для роботи на етапі, коли
Нашим завданням стоїть лише проведення круглих столів і розробка програми нової країни. У нас точно не буде жодного фінансування тих людей, які створюють ініціативні групи в областях. Ми точно не збираємося вести жодної рекламної або там агітаційної діяльності на вулицях, що є достатньо дорого. Ми собі сьогодні, на жаль, це дозволити не можемо. З наступного року ситуація зміниться, але по кінцю цього року ми відзвітуємося за всі кошти, які отримали. Там, де можна буде писати прізвище, будемо його писати. Там, де його люди уникають з відомих причин, будемо писати інвестор 1, 2, 3. Єдине питання. От, знаєте, в українській політиці дуже часто зустріч з багатою людиною зразу зводить до якихось там фантазій. Коли я був в тюрмі, у мого доброго друга Юрія Стеця, якого ви тут, очевидно, всі добре знаєте, народилася донька. Він 2 з лишнім роки чекав, щоб я її похрестив. Я вийшов з тюрми і вже прямо під церквою дізнався, що кумою в мене буде дружина Порошенка, Марина Порошенко, яку я дуже, між іншим, шаную. Вона одна з найкращих дружин політиків по внутрішнім якостям. Для мене це було несподіванка. Але хочу вам підкреслити. Це, мені здається, по життю друга кума. Ще третя, бо двоє моїх дітей. Я ніколи не записувався ніде в куми, видно, з мене православний, не дуже взірцевий. Але це точно не впливає на політичну діяльність. Я дуже з повагою ставлюсь до Порошенка. Але я з ним зустрічаюся лише з тих нагод, з яких зустрічаюся з Кличком, Яценюком, Тягнибоком і хотів би зустрічатися з Юлією Тимошенко. Вадим, перший, якщо нема. Але коротко. Громадський сектор, запитання, от ви кажете про єдиного кандидата. Але якщо дійсно влада знімає цього кандидата в самий останній момент, що буде з України, а друге по нашому місцевому. Ви казали, що опозиція зараз допомагає президенту в питаннях євроінтеграції. Ви на місці хотіли б зустріти з кимось керівництвом Чернівців чи області, щоб може чимось допомогти, адже ви дійсно. Я б хотів зустрітися з обраним мером Чернівців, але, на жаль, такого немає і ближчим часом не передбачається. От цим би я дуже хотів допомогти Чернівецькій громаді, але, на жаль чи на щастя, я навіть не народний депутат, мене Бог милував. Тепер стосовно... Так, є така конспіративна, конспірологічна теорія про те, що єдиного кандидата можуть отруїти, вбити, вкрасти, не зареєструвати і так далі. Проста відповідь. Панове, якщо вся українська громада, 80%, котрі виступають проти Януковича, не зможуть вийти на вулицю, захистивши свого єдиного кандидата, якщо вони простять, проковтнуть його нереєстрацію, зняття або вбивство, забудьте про перемогу. Так, то і все, нема про що говорити. Тоді, вибачте, ми що, з вами не розуміємо, що Янукович оголосить свою перемогу? Ми що, це не розуміємо до сих пір? Ми розуміємо, що перемога в бюлетенях, ніж переможна арифметика в бюлетенях не спрацює без переможної арифметики на вулицях. Якщо ми не можемо сьогодні говорити про те, що мільйони людей вийдуть на вулиці, щоб відстояти перемогу, тоді ми не виграємо. Якщо ці мільйони не готові вийти захистити єдиного кандидата в президенти, який має зареєструватися, послухайте, вип'єте холодної води і давайте працювати над новими політиками. Тоді на 10 років. Хорошо, є другий варіант. Кому це не подобається, є в мене інший варіант. Окей, я готовий. Нехай вони домовляються, хто президент, хто прем'єр, хто спікер, хто міністр, хто губернатор, хто голова Новоселицької селищної ради. І по черзі кажуть, за кожного вбитого його місце наступний займає. Не реєструєте президента, значить іде, балотується прем'єр. Не реєструєте того, той, хто на спікера. І так аж до Новоселицької селищної ради. Послухайте, але це ми вже в дитячість граємось. Я не вірю в те, що Янукович при всій його авторитарній переконаннях здатен зняти з реєстрації єдиного кандидата в президенти від української опозиції. Це неможливо. Якщо це проковтнуть мільйони виборців, тоді можна не ходити на вибори. А я впевнений, що не проковтнуть. Перед вами сидять тут уже маленька частина тих людей, які ніколи цього не допустять. Я знаю, для чого мене випустили з тюрми. Я ніколи не допущу, щоб Янукович оголосив себе переможцем без виборів. Але я дуже хотів би, щоб ми дали правильний формат виборів і перемогли. Дякую журналістам за активну участь. А тепер
передаю Манчуленкові і політики, громадські діячі, журналісти, як хочуть, можуть залишатися.